Полудень в Україні. В ефірі новини. Я Ольга Бондарчук. 20 лютого – чорний день в історії України. Три роки тому у центрі Києва на вулиці Інститутській силовики відкрили вогонь по активістах, які виступили проти режиму Януковича. За офіційними даними, 18-20 лютого загинули 106 людей. Пізніше їх назвали «Небесною сотнею». Понад 1000 були поранені, ще сотні заарештовані і зазнали тортур. По всій Україні, в багатьох містах світу сьогодні пройдуть церемонії вшанування героїв. На Майдані Незалежності акція пам'яті почнеться надвечір з передзвону церков і всеукраїнської хвилини мовчання, а завершиться покладанням квітів і запаленням свічок на місцях розстрілу героїв Небесної Сотні. Але люди приходять сюди вже від ранку з квітами і лампадками. Тут і родичі загиблих, і активісти Євромайдану, і прості містяни, які хочуть вшанувати пам'ять Небесної Сотні. Сьогодні вони не стримують сліз і пригадують ті страшні дні. Не можу зараз просто слів підібрати. Вибачте, що я так щось хвилююся дуже. Доносили до сходів, там передавали медикам. І мене підстрілили потім. Потім мене вже несли. 5 метрів звідси. Я звідти хлопців забирав, от де зараз. І трошки нижче мене підстрілили. Ми вшановуємо пам'ять загиблих на Майдані лучших синів України, які загинули за честь, порядність, за совість, вложили своє життя. Ті діти полягли за нас, що ми ще є живі. Я не могла просто прийти і дати шану тим, що загинули за нас. І зараз на війні гинуть так само. Звання Героя України посмертно присвоїв президент загиблому в АТО оперному співакові Василю Сліпаку за виняткову мужність, героїзм і самовіддане служіння українському народові. Куля ворожого снайпера обірвала життя Василя Сліпака торік 29 червня. Йому було 42. До служби на Донбасі він був солістом Паризької опери. В зоні АТО бойовики вкотре зірвали мирні домовленості, попри те, що минулого тижня учасники тристоронньої контактної групи узгодили відведення важкого озброєння до 20 лютого. Але передумов для цього поки що немає, заявили у штабі. За ніч з боку проросійських окупантів 5 обстрілів, за добу 62. Один загиблий, один поранений. На Донецькому напрямку зі 120 та 82 мм мінометів, також гранатометів та стрілецької зброї окупанти обстрілювали Троїцьке, Авдіївку, Зайцеве, Опитне, Луганське, Новгородське, Кам'янку. На Луганському напрямку з гранатометів та стрілецької зброї неодноразово обстрілювали Валуйське. Авдіївка вже зі світлом. Про це повідомив голова Донецької військово-цивільної адміністрації Павло Жебрівський. Там відновили 5 пошкоджених ділянок, усі з українського боку. А от російська сторона ремонтників до робіт не допустила. На непідконтрольній території пошкоджено електроопору над Горлівською трасою. Аби і там завершити ремонт, сьогодні українська сторона знову подасть запит до спільного центру з контролю та координації щодо дотримання режиму тиші. І хоча Авдіївка розташована фактично на лінії вогню, життя там триває. Працюють магазини, школи, лікарні, платять пенсії, зарплати, лагодять пошкоджені обстрілами дороги і будинки. Але є ще сіра зона. Села не підконтрольні нікому. Там реальність буквально застигла між війною та миром. Наша знімальна група побувала у таких місцях і ось що побачила. Вони і не там, і не тут. Десятки міст і сіл на Донбасі між двох вогнів. Десь лишилися тільки покинуті будинки, а десь і досі живуть люди, незважаючи ні на що. Нас тут, як вважають, на сірій зоні. Ну, чоловік 300 нас тут живе. Крайні українські позиції позаду. Дорога наліво веде прямо на блокпост бойовиків, а прямо до нейтрального сірого села Катеринівка. На вулиці ані душі. Головне місце зустрічі односельчан – магазин. 10 ранку, а він уже не працює. Я йду з магазину, я працюю в магазині. А он уже закрыт? Да, я закрылась уже. Там холодно просто, і хліб люди розібрали, більше нікого ні. Валентина працювала тут продавцем ще до війни. На полицях асортимент звичайного сільмагу. Дефіциту продуктів немає, запевняє Валентина. Проте є інша проблема. Ми обмежені во часі. Наприклад, у нас блокпост працює з 7 утра, на даний момент до 6 вечора. Павло – майбутній автомеханік. На вихідні приїхав до рідної Катеринівки. Він, як і ще кілька школярів сірого села, живе і навчається у Лисичанську. Тут школьний автобус їздив, ми туди їздили. А як війна почалась, ми уїхали сюди. Старт, на старт. Увага! Марш!
Загалом 189 учнів, 11 класів – це школа селища Новолуганське. Зовсім недавно воно теж було сірою зоною. Звичайно, українська школа, просто що ми вважалися сірою зоною, проїзд був обмежений до нас. Тепер обмеження зняли у селищі наші військові. Український прапор на будівлі Новолуганської селищної ради майорить уже майже 2 місяці. У грудні під юрисдикцію України населений пункт повернули військовослужбовці батальйону «Донбас Україна». Я думаю, что местные жители сейчас довольны. Недовольны быть только те участники коррупционной схемы, которые были задействованы в контрабанде или незаконном перемещении товаров. Для обычных жителей там нормальная жизнь. За 2 роки в так званому нейтральному статусі Новолуганське стало осередком контрабанди всіляких товарів на окуповану територію. Нині канал перекритий, а в місцевих магазинах що тоді, що тепер продуктів аж з надлишком. Вибір у нас дуже великий. Колбаси є, і все є. Ну, правда, людей мало. Привіт Києву, Сумам і всім остальним. Короче, всьому Западу привіт. А в мене там родичі, що ж я? А ось родичі Василя Федоровича із Сірої Катеринівки залишилися по той бік лінії розмежування – у Первомайському. На простець туди лише 5 кілометрів, але найближчий пункт пропуску на окуповану територію – за сотні кілометрів від села. Вже і квартира залишилась, і гараж, ну все, коротше. То, що наживалось, вже на старості пожили. От пожили, бачите, як пожили. Пенсії та гуманітарна допомога – це те, за рахунок чого виживають жителі не лише сірих, але й усіх прифронтових сіл. Багато хто покинув рідні домівки, а ті, хто залишився, кажуть, встигли звикнути до всього, аби тільки не стріляли. Анастасія Старовойт, Ярослав Кречко, Вадим Ревун, Ігор Щепет. Новини, телеканал Інтер. На Житомирщині прокуратура розслідує смерть на полігоні. Військовослужбовець помер 16 лютого у шпиталі через поранення, отримані під час навчань. Чоловік проходив службу за контрактом. Слідство зараз з'ясовує, як і хто його поранив. На Полтавщині викрили міжнародний канал торгівлі людьми. 2 жінки, родом з Полтавської Дніпропетровської областей, вербували молодих дівчат і вивозили їх до Туреччини. Обох затримали в аеропорту Бориспіль, коли ці переправляли чергову партію живого товару. Тепер їм світить по 12 років позбавлення волі. Жителі Микуличів і ще кількох сусідніх сіл у Київській області вирішили утворити одну громаду, але чиновники не дозволяють. На збори мешканців цього села приїхали голова району, міський голова сусідньої Бучі, депутати району і облради. Вони кажуть, селищна рада громадське слухання не схвалила, тож збиратися людям не можна. Мовляв, кілька років тому сільрада Микуличів вже вирішила об'єднатися з райцентром Бородянка. Але майже 20 тисяч населення кількох селищ виявилось недостатньо для повноцінної громади. Та жителі села майже одностайно ухвалили власне рішення – об'єднатися з 2 сусідніми селищами і запропонувати вступити ще кільком. Це дасть їм змогу самостійно ухвалювати власний бюджет. Виступаю за об'єднання громади Микулич і Немішаєво, Клавдію, тому що у нас найбільший бюджет дають ці 3 села, які потім розділяються між бюджетом Бородянського району, які потім не повертають на селище, на його інфраструктуру, на зростання. Перспективний план, про який нам говорили, що ми там уже всі в Бородянку записані, він уже там пропрацьовується в Раді. Якщо ми з вами будемо спати, то нас... не будуть питати, як ми хочемо. Нас приєднають туди, куди хочуть. Білорусь сколихнули масові протести. Напередодні в Гомелі на вулиці вийшли 2 тисячі людей. Вимагали скасувати закон, який неофіційно називають декретом про дармоїдство. За ним безробітні мають сплатити податок – близько 200 доларів на рік. Це перша така акція у місті за останні 20 років. Міліція мітингувальникам не перешкоджала. Минулого тижня такі акції відбулись у Мінську та інших великих містах. Грузини влаштували акцію підтримку опозиційного телеканалу «Руставі-2». Біля будівлі парламенту у Тбілісі зібрались понад 30 тисяч мітингувальників. Серед них журналісти, представники політичних сил, неурядових організацій і активісти. Вони вимагають припинити тиск на телекомпанію. Напередодні телевізійники зупинили мовлення на знак протесту. Вони стверджують, що влада хоче змінити керівництво каналу і, відповідно, редакційну політику на користь власних інтересів.
Невщухають масові протести в Америці. Проти політики Дональда Трампа тепер виступає мусульманська спільнота. По всій країні прокотилися марші на захист мігрантів і біженців, яких глава Білого Дому не пускає до Сполучених Штатів. Протестували під Трамп-готелем і в Нью-Йорку, і представники ЛГБТ-спільноти. А сам Трамп зібрав натовп прихильників і критикував пресу за неправдиві новини. Щоправда, щось наплутав і чомусь вирішив, що у Швеції стався теракт через мігрантів. Необхідно стежити за безпекою в нашій країні. Ви бачите, що відбувається у Німеччині? А що сталося минулого вечора у Швеції? Хто б міг повірити? У Швеції. Вони прийняли забагато мігрантів і тепер мають проблеми, яких ніхто не міг передбачити. У Парижі гриміли каструлями і дули у свистки. Так французи висловили протест напередодні президентських виборів. Адже лідери перегонів загрузли в корупції. Франсуа Фійон незаконно працевлаштував дружину та дітей помічниками депутатів. Марі Ле Пен не за призначенням використовувала кошти Європарламенту, щоб платити своєму охоронцеві і асистенту. І навіть молодий Еммануель Макрон буцімто таємно листувався з Гіларі Клінтон. Вибори мають відбутись наприкінці квітня. До другого туру точно потрапить Марі Ле Пен і хтось один із чоловіків. Їхні рейтинги майже однакові. Це не лише Фійон, вони всі такі, вони всі забруднилися і їх покриває ціла армія. Це людська природа. На жаль, але так не має бути, тому що демократична країна заслуговує на чесність політиків. Німеччина планує депортувати рекордну кількість мігрантів, яким відмовили у притулку. Цього року таких людей може бути понад 300 тисяч. Це ті, хто не пройшов перевірку і не отримав статусу біженця. Колишні злочинці і підозрювані у тероризмі. Їх мають депортувати. Про такі плани розповів керівник адміністрації канцлера. А ще в Німеччині готують законопроект, за яким влада отримає доступ до мобільних телефонів усіх переселенців. Мовляв, так службам безпеки легше буде перевіряти інформацію і достовірність даних, які надають біженці. Армія Іраку рапортує про успіхи у боротьбі з Ісламською державою. Бойовики угруповання намагаються викурити з міста Мосул, за який вже понад 3 місяці тривають запеклі бої. Гелікоптери іракських збройних сил здійснили серію рейдів і знищили майже 100 бійців відділ і чимало техніки. Бої тривають у густонаселених районах на заході Мосула, де зараз перебувають 650 тисяч мирних іракців. Ми знялися в небо рано вранці і здійснили понад 20 висадок. На рахунку наших хлопців 93 бойовики ІДІЛ та понад 18 броньованих авто, які вони використовували. В Іспанії сильні зливи спричинили повінь. У місті Малага центральні вулиці опинились під водою. Водіям радять не виїжджати без нагальної потреби. Підтоплені будинки і гаражі. Рятувальники евакуювали кілька сотень людей. Повінь зруйнувала дороги. Деякі автівки просто пішли під землю. Місцева влада тимчасово закрила школи і держустанови. Успішний тест ракети SpaceX провели у Сполучених Штатах. З космодрому імені Кеннеді запустили апарат багаторазового використання Falcon 9. Він мав доставити вантаж на МКС, а потім повернутися на Землю. Із завданням установка успішно впоралась. Це вже не перший успішний тест багаторазової ракети. Раніше її вже приземляли на морську платформу. У Лондоні стартував тиждень високої моди. Цього разу дизайнери вирішили вразити публіку оригінальністю подіумів, приміром, у вигляді гірських вершин. Тож взуття і сумки з хутра органічно вписалися у засніжені краєвиди. Дехто з кутюр'є притримувався класичного стилю. На моделях був твідовий одяг у клітинку. Ну а сукні з вишитими квітами, мережевими блискітками нагадали про свіжий подих весни. Я маю продавати дуже красивий одяг, який надихає мріяти. Адже на дворі така мряка і сірість, тому мої сукні підкреслять вашу індивідуальність і неповторність. Випробування не для слабких. В Японії сотні оголених чоловіків змагаються в витривалості і силі. Що їм доводиться робити, щоб довести свою міць, дивіться самі. Ледве прикрившись білосніжною пов'язкою маваші, тисячі японських чоловіків готуються до головного свята року – Хадака Мацурі – фестивалю оголених чоловіків. Це тисячолітня традиція демонстрації сили та витривалості, тож ніхто не соромиться. Кожен учасник має заповнити спеціальну форму, де вказує свою групу крові, настільки суворі заходи безпеки.
Коли береш участь у цьому святі, ризикуєш втратити чи зіпсувати будь-який одяг. А ще приваблює ідея бути оголеним. Ти немов святе дитя, яке щойно народилося. Спочатку чоловіки забігають у крижану воду, щоб змити всі гріхи. А вже потім починається боротьба за головний трофей – палицю Шенгі. Натовп забігає до храму, де намагається вхопити символ свята. Бити один одного суворо заборонено. Але зі штовханини та тисняви рідко хто виходить без синців та подряпин. Насилля заборонене. Навіть взуття з товстими підошвами вважається зброєю, якою можна поранити. Також заборонено вживати алкоголь напередодні свята. Це заради безпеки. У храмі доводиться чекати, доки монахи кинуть у натовп палицю Шенгі. Причому раптом може згаснути світло і починаються спалахи, немов блискавка. Це злі духи відволікають чоловіків від головного завдання. І цього року їм це вдалося. Підхопити палицю в повітрі ніхто не зміг, тож переможець підняв її з підлоги. Вона просто впала поруч зі мною та іншими хлопцями. Я просто її підхопив без усілякої боротьби. Сподіваюся, палиця принесе здоров'я моєму майбутньому малюку. До речі, і зовсім юні хлопчики змагаються у силі та витривалості під час щорічного свята. Для них умови такі самі, як і для дорослих, але, звичайно, менш суворі. Тут обходиться без травм, лише веселощі та забави. Оксана Кундіренко, новини, телеканал Інтер. У Чилі відбулись екстремальні велоперегони. Учасники промчали вузькими вуличками містечка Вальпараїсо. Заїжджали на стіни, стрибали з парапетів і навіть спускались довгими сходами. Небезпечний турнір не всім до снаги. Кілька досвідчених майстрів зійшли з дистанції. А перемогу святкував вже вчетверте чех Томаш Славік. Він подолав надскладну дистанцію за 2 хвилини і 48 секунд. Найперше завдання кожного спортсмена – протриматися в гонці, не впасти, не зійти з дистанції. А вже потім головна задача – перемогти. Я щасливий, що я зумів стати першим. Найбільша у світі яхта заарештована у Гібралтарі за борги. Інтер'єрні роботи на судні російського мільярдера Андрія Мельниченка ще тривають, тож назви воно не має. Власник не доплатив підрядникам понад 15 мільйонів євро. Мельничук цей факт спростовує і каже, що веде з ними переговори. Гігантська яхта обійшлася у 400 мільйонів євро. Щогли судна вище за Біг Бен, а щоб підняти паруси, достатньо натиснути кнопку. Там є підводна оглядова капсула і навіть басейн із розсувним дахом. У Сполучених Штатах літак сів просто на житловий квартал. Легкий двомісний апарат був несправним, але пілот зрозумів це лише в повітрі. Тож сідав, куди очі бачать. А це виявилась вулиця з приватними садибами і припаркованими авто. Будинки залишились неушкодженими, автівкам пощастило менше. Їх літак таки зачепив. Люди на землі відбулись переляком. Сам пілот вижив і був притомним, коли його забирали медика. Зараз він у лікарні з травмами, які не загрожують життю. Було відчуття, що стався землетрус чи бомба розірвалася. Так було голосно. Ми були шоковані, почали кричати, бо ззовні все нагадувало зону бойових дій. Ми побачили перевернутий літачок. Пілот був всередині і не міг вибратися. Мої колеги добре спрацювали. Витягли чоловіка, який був при тямі, відповідав на запитання і доставили до найближчої травматології. Нові технології для найпрестижнішої кінопремії року. В Лос-Анджелесі готуються вручати Оскарів, які цього року будуть незвичайними. Статуетки зробили максимально схожими на оригінальні 28-го року випуску і виготовили за допомогою 3D-принтерів. Подробиці в нашому сюжеті. Щороку знамениті актори, режисери та продюсери виходять на червону доріжку у сподіванні отримати його – пана Оскара. Гігантські золоті статуї зустрічають гостей вже на порозі. Донедавна знамениті нагороди виготовляли на старій фабриці у Нью-Йорку. Але цього року вирішили звернутися до новітніх технологій. Ось у нас є три різні версії. Класична, потім статуетка 2015 року і остання, третя версія, яку створили ми. Сьогоднішня нагорода максимально наближена до оригіналу. Лише до торсу додали трохи мускулів. Втім, процес виготовлення відрізняється кардинально. Раніше нам потрібно було вручну виготовляти скульптуру, а зараз все це робиться за допомогою машин. Ми використовуємо 3D-принтер, який друкує форми для заливки металу.
Академія вирішила повернутися до витоків і знову відливає Оскарів у бронзі. Раніше мішали олово та золото, сплав був міцнішим. Тепер дорогоцінна статуетка стала делікатнішою. Для кожного Оскара ми готуємо окрему форму, адже вона тріскається і вже не придатна для наступної заливки. Від початку і до кінця процес проходить 10 етапів. Вартість Оскара тримають в секреті, так само, як і імена переможців. Насправді ми робимо гравійовані таблички з іменами усіх номінантів, адже не знаємо, хто саме переможе. До чиїх рук потраплять ці бронзові парубки, дізнаємося за тиждень. Церемонія вручення відбудеться 26 лютого. Оксана Кондіренко, новини, телеканал «Інтер». Герої переможної стрічки «Школа номер 3» повернулись в Україну з німецького фестивалю «Берлінале». На одній з найпрестижніших кінопремій світу українці здобули гран-прі у конкурсній програмі молодіжної секції. Зірок зустрічала Ольга Сас. Вони щойно з автобуса, в якому провели понад добу на шляху Берлін-Київ. Виснажені, однак, неймовірно задоволені собою. Море емоцій, особливо, коли по красній дорожці виходили, це взагалі жесть. Стоять люди, ти приїжджаєш на машину, ну нереально. Я б, наприклад, 2 роки назад ну, не подумав би об такому взагалі. Ну, ми зараз, крім Ніколаївки, нічого і не бачили. Що Ми зараз живемо таке чувство на тому ж Марсі, тому що ми і так нічого і не знаємо, читай про цей світ. Їм вдалося підкорити міжнародне журі своїми невигаданими історіями. Це реальні події життя 13 підлітків з Миколаївки. У 2014-му вони пережили жахіття війни. У рідному місті точилися активні бої, снаряди окупантів зруйнували школу. Та розказують діти не лише про це. Приїхав Георг з Наташею, говорить, принесіть віч, яку буде напоминати вам в цьому місті. Я принес им вещь. Это был мой шлем, в котором я упал, который на большой скорости с мотоцикла, который спас мне жизнь. У фільмі показано, що війна не змогла зламати щирий світ емоцій юних героїв. Такими словами відзначили стрічку члени міжнародного журі і присудили найвищу нагороду в номінації. Коли ти чуєш номінацію німецькою мовою і ти нічого не розумієш, ці люди тобі аплодують, це не передати просто словами. «Школа номер 3» – це спільна робота українки Єлизавети Сміт та німця Георга Жено. Проект розрісся з камерної вистави «Миколаївка» за участі цих самих дітей. Така документальна свідоцька вистава, вона не може довго жити. І тому яке щастя, що з'явилося кіно, і ми зовсім не очікували, ми хотіли це якось зберегти. І коли все це так от розкачалось до фестивалю, до Берліналі, до перемоги, це настільки несподівано. Уже сьогодні їм знову в дорогу. Більшість героїв стрічки повертається до нині мирної Миколаївки і відбудованої школи номер 3. Ольга Сас, Сергій Єрьоменко, телеканал «Інтер». Ну а ми повернемось вже ввечері о 17:40 зі свіжим випуском новин. Вдалого дня і до вечора.